А зараз саме час кликати друзів у гості. Вже за мить до нашої студії завітає режисер і співавтор музичного тревел-шоу «Як звучить світ? Україна» Євген Синельник. Це дуже оригінальний та по-особливому душевний телепроект. Він, до речі, виходить на телеканалі «Дім». Ну, я піду зустріну Євгена, і ми розпитаємо його про всі таємниці. Доброго ранку! Привіт! Привіт, рад тебе бачити. Привіт, бонжорно. Євгеній, привіт. Рад бачити. Ой, дяка. Коместа? Нобла іспаньол. Покіто-покіто. Покіто-покіто, не зрозуміло. Жень, дуже раді тебе бачити знову у нашій студії. Сьогодні, ну, ми знаємо, що вже «Як звучить світ Україна» стартував на телеканалі «Дім». Ми тебе з цим дуже вітаємо. Торік ти приходив до нас вперше, і ти лише анонсував цей проєкт. Ми навіть не знали, хто буде ведучим. Перший раз, пам'ятаєш? Потім ти прийшов вже з Женєю, з ведучим нашим, так? І з створювачем цієї музики. Кожен сюжет, кожен, я не знаю, як сказати, випуск торкає всі сторони душі. Правда? Кожен, так. Ти знаєш, в цей проєкт було вкладено стільки... як би це банально не звучало, душі, коли ти робиш, воно наче і виходить, але хочеться зробити так, щоб от ці мурашки бігли. Да, коли ти хочеш, щоб воно кожен такт воно грало, кожен звук був для чогось, щоб воно складалось в таку от великий пазл, і мені здається, іноді навіть вийшло. 100% вийшло. Ти знаєш, мені здається, що це навіть проєкт не більше як про музику, а як про душевний стан 100%, кожного міста. 100%. Да. Це ж проєкт, ти дивишся, як складається музика, да? Як геніальний композитор зі звичайних звуків її складає, але після того ти чуєш ці звуки і розумієш, що отут там був... той звук, який там щось, знаєш, ну як в Чернігові цей хлопчик, який просто сам підійшов і сказав, я хочу заспівати, і заспівав. Або, ну тобто оці всі маленькі звуки, ти їх чуєш після того і в музиці. Історія, да. І от кожен звук – це історія, це дуже класно. І тоді музика виходить, вона так наповнена, да? Початок, місто, там як в Дніпрі цей мікрофон, світлофор. Я зараз приїжджаю в Дніпро, я його чую, все, у мене одразу музика грає в голові. Клас. Може подивимось фрагмент? Давайте. Ти серйозний, давай. Кожне місто має свою палітру звуків. Звуків, притаманних саме йому. Я зробив музику з цієї палітри. Примикач передач. Тумблери. Двері. Звуки просто шикарнючі. Звуки чудові. Послухай. О. Говорить Полтава. Шановні пасажири, так звучить Дніпро. Україна – це країна героїв. Як звучить світ? Україна. Новий сезон. З понеділка по п'ятницю о 17:00 на телеканалі «Дім». Класно. А ще дуже круто. От я зараз подивився анонс. Що мені дуже подобається, що у нас вийшло показати унікально кожне місто. Що Полтава, вона не схожа на Дніпро. Навіть звичайно. Дніпро і Запоріжжя, хоча вони поруч, да, вони схожі, вони все одно по музиці вийшли різні. І це прям круто. Ой, я сам себе хвалю. Ні, ну клас, гарний проєкт. З чого взагалі все почалось? Ти коли знаєш, ти вирішив... все почалось ввечері з дружиною, коли ми сиділи, і вона казала, що нічого неможливо в твоєму тревелі, нічого вже неможливо вигадати нового. А я їй кажу, а в твоєму шоу-бізнесі також нічого неможливо. А після того... І лягли спати, чи ні? І воно поєдналось, так. Тут є і кліпи, тут є і музика, тут є прямо от справжній шоу-бізнес, тут є... в кінці кожного випуску гарно знятий, класний музичний кліп. Ми бачимо, як ця музика наповнюється, да? Як вона створюється. І при цьому це все одно тревел-формат. Приїхати, подивитись, що дійсно в Дніпрі наймузичніший світлофор, що там дійсно мелодія, а не цик-цик, цик-цик, цик-цик. Отакі от маленькі нюансики, ти все одно з'ясовуєш, дізнаєшся якісь
дрібнички, той самий трамвай, да, історичний. Інакше, да. Я ніколи і не знав, ну, як сказати, я його бачив в Дніпрі, ну, але ніколи на ньому не їздив. А коли от ми поїхали, а виявляється, він старовинний в Дніпрі, мені здається, третє місто в Радянській імперії, не радянській, як вона була, ну, ви зрозуміли, у тих, що колись Союзі, ми з ними ще дружили. Третє у всій цій імперії, місто, в якому був трамвай. І саме цей трамвай їздить. Саме цей. Я на ньому і їздить. Це безкоштовно. Ну, як безкоштовно? Ти як звичайний трамвай, трамвай бачиш? Так. Хоча їздиш по місту, кабріолет, настрій, ти дивишся класно, ну, прям екскурсія в тебе виходить за ціною гривень, звичайного да. трамваю. Да? Тобто ти наче просто кудись там по справах поїхав. Доторкнувся до історії. Ні, ну це класно, посидів я не знала. І як ти сьогодні сиділася? Прям такий, знаєш, тобі книги писати. Коротко, але ємко. Хоку. Як тобі з'їздилося на цьому історичному трамваї? Та я вже не пам'ятаю, це було 8 років тому чи 10. Ну, а які відчуття були? Відчув різницю? Я запізнився кудись, я не пам'ятаю. Зрозуміло. Про трамвай? І запізнився, да, бо поїхав. Суєта якась була. Жень, скільки вдалося зняти епізодів за 2 сезони? За 2 сезони вдалося зняти 11 епізодів. Вау. Разом з пілотним Харковом. Тому що, ну, тобто, перший сезон – 5 випусків, другий сезон – 5 випусків. І 11-й випуск «Харків», який був знятий до повномасштабного вторгнення, буквально там за 2 місяці. До от того, що зараз відбувається. І там, якщо в цих випусках, да, Дніпро, там є відчуття, що ми стоїмо, що в нас є сила, що ми вистояли, що ми, українці, об'єднали, що у нас один настрій, то в Харкові там зовсім інший настрій. Там показана, ну, наче мирне. Я розумію, що з 2014 року вже воно було не мирне, але все одно ще. Дівчата посміхаються, в парках бігають діти, оця найбільша площа, да, коли після того поприлетала. І коли ти зараз дивишся на то мирне життя, ох, там стільки дрібничок виходить, які навіть ми коли знімали, не розуміли цього. Ну, Харків – це там столиця студентства, так, да, України. Так, так. І коли тоді ми про це розповідали, це було одне. А коли зараз ти бачиш цих студентів, які йдуть на пару, але вже знаєш, що в цю бібліотеку прилетіло, що вони повивозили ці архіви свої, що зараз цей університет закритий, це зовсім по-іншому. Коли тобі студенти розповідають, що вони приходять сюди кожен день, в них там гарний настрій, вони всі разом вчуть китайську, і які в них плани на майбутнє, а зараз ти вже знаєш, що всі ці плани зруйновані. Ну, тобто там з'явився такий прошарок емоційний, душевний, знаєш, коли ти навіть не закладав цього, а воно виходить дуже сильно. Оцей, я не пам'ятаю, як ця площадь називається, але ці відвісюльки в Харкові, ви всі їх знаєте, коли увімкнули на День міста їм, і скільки людей поперепощували, що повернулося оце життя, оці от блістяшки, наче мирний той Харків. Да? А в нашому випуску воно так і є. Ми от прям показали цю вулицю, як воно світиться, як люди ходять, як цей легендарний харків'янин грає там на баяні. І ну, по-інакшому. Оце відчуття, що воно все вже не таке, воно все змінилось. Відчувається. Дуже Жень, сильно. Як ви обираєте основний інструмент міста? Я знаю, що от коли Женя приїхав разом з тобою в Полтаву, він сказав, що от я думаю, що от Полтава має звучати основний інструмент – бандура. Плюс знаєш, у вас там вже ж був ще сюрприз. Це відбувається Ситуативно? Ситуативно. Серйозно? Тобто, да, тобто є, ми зустрічаємось перед тим, як ми їдемо. Да, і обговорюємо, що, наприклад, Дніпро, давай подамо індустріально. Або, промисловість. Ні, давай, Запоріжжя буде індустріально, а Дніпро – мистецький. Подамо трішки по-іншому. А Полтава буде в нас більш національна, колоритна. Отак. Але це саме композитор приїжджає і вирішує, о, бандура чи сопілка – чи це я лише спостерігаю за цим? Це документальний проект. Я привожу композитора, ставлю його
в обставини, і в нього народжується музика. Я просто за цим спостерігаю. Я не керую, бандура чи сопілка, такий такт, скоріше чи повільніше. Будь ласка, клас. Євген, наповнюй, наповнюй. І тоді і йому цікаво. Якби ми приїжджали, я йому казав, значить, отут буде бандура, після того переходимо на сопілку, після того Це ж не творчість. А так, коли він робить це, коли він загоряється і... це також виклик. Це працює. Назви, будь ласка, три випуски, які тобі найбільше сподобались. Мені дуже подобаються Суми. Я знала, прям що ти скажеш. Дуже подобається. Мені дуже подобається Полтава, дуже сильний випуск. Мені подобається Запоріжжя, Дніпро. Мені подобається дуже Харків. 4, Чернігів 5, дуже 6. Сильний. Зараз він ще 11. Одеса, класна. Кожен цей випуск для мене щось важить. Звичайно. Вони всі... Вони відгукуються, кожна струнка душі торкає, так? І вони всі різні. Я не можу виділити щось одне. Ну, тобто оце відчуття, коли ти ходиш по Дерибасівській в Одесі, і вона порожня, там оце, нікого нема. Це страшно. Оцей от, ця порожнеча, і ти її прям чуєш. Чуєш її як порожню, як нікого нема. Це один настрій. І те, що вдалося його схопити і передати, класно. Бандурист, який приїхав із Америки і відшуковує старі якісь традиційні схеми і по ним збирає лютні бандури. Виявляється, це різні речі. Лютня, бандура, кобза. І ще є одна штука, які виглядають майже однаково, але ліра, це там теж ліра, ще, так, все так, це так. Різні штуки. І просто уявіть, американець під час війни приїжджає сюди, щоб навчитися відновити традицію кобзарства. Це ж дуже цікаво, що в нього всередині. Як він прийняв це рішення? Чому він вважає, що... Він каже, це моя війна. Я вважаю, що моє кобзарство, що я їжджу по світу, граю на бандурі і на кобзі, це моє... Ну, я роблю для цієї війни, що можу. Мій внесок. Він приїхав, він американець, він приїхав сюди саме задля цього. От піймати цей настрій, зрозуміти, чому так відбувається, і передати це глядачам. Ну, це круто. Пан Євген завжди щось з повітря витягує, щось звідки. Хочете, покажу вам, Євген, ось це ось, він щось витягає, щось. Це просто стан душі. Друзі, щоб ви це все відчули, ви маєте на власні вуха почути, як звучить світ Україна. То що треба, Костя, зробити? Це ж очевидно. Вмикайте телеканал «Дім» щобудня о 16:45, навіть сьогодні. Дякуємо тобі за твою творчість, за сьогоднішнє товариство і натхнення на новий сезон. Дякуємо.